Добрий день, шановні пані і панове. Відповідно до пунктів 41-го, 47-го порядку здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 865 від 24 жовтня 2018 року зі змінами, внесеними від 12 лютого 2020 року до порядку здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва постанови Кабінету міністрів України номер 89, для захисту творчого мистецького проєкту на здобуття ступеня доктора мистецтва за спеціальністю 026 «Сценічне мистецтво» галузі знань 02 «Культура і мистецтво» затверджений склад разової спеціалізованої ради Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карго в кількості 5 осіб. Зокрема, голова ради Неупокоїв Руслан Валентинович, заслужений діяч мистецтв України, доцент, завідувач кафедри мистецтва театру «Ліо» Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карго. Члени ради: Станіславська Катерина Ігорівна, доктор мистецтвознавства, професор, професор кафедри музичного виховання Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карго. Іванова Гололобова Дар'я Олексіївна, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри мистецтва театру «Ляльок» Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Інюточкін Олександр Олександрович, заслужений діяч мистецтв України, професор, завідувач кафедри майстерності актора та режисури театру анімації Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Чуприна Борис Володимирович, народний артист України, доцент, доцент кафедри режисури та акторського мистецтва Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва. На засіданні присутні всі 5 членів разової спеціалізованої ради, згідно з відомістю про персональний склад ради, тому наше засідання є правомірним. Відповідно до пункту 48 порядку здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 865 від 24 жовтня 2018 року зі змінами, внесеними 12 лютого 2020 року до цього порядку, публічний захист творчого мистецького проєкту може проводитись із можливістю використання засобів відеозв'язку в режимі реального часу на базі онлайн-платформи Zoom. Процедура захисту обґрунтована відповідно до положень про порядок здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва у послідовності, яка дасть змогу ґрунтовно розкрити зміст творчого мистецького проєкту та створить відповідні умови для плідної дискусії. Для документування ходу засідання буде здійснено аудіо- та відеозапис процедури захисту творчого мистецького проєкту. За попереднім погодженням претендентка викладатиме основні положення творчого мистецького проєкту та відповідатиме на запитання українською мовою. Чи є якісь заперечення? Немає. Якщо немає, оголошую засідання відкритим. На порядку денному захист творчого мистецького проєкту Лук'яненко Катерини Олександрівни. Особливості створення вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів театру «Ляльок». Подано на здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва за спеціальністю 026 «Сценічне мистецтво», галузь знань 02 «Культура і мистецтво». Творчий керівник Попов Леонід Петрович, заслужений артист України, доцент, доцент кафедри мистецтва театру «Ляльок» Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Науковий консультант Фіалко Валерій Олексійович, доктор мистецтвознавства, професор та завідувач кафедри театрознавства Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Творчий мистецький проєкт виконано на кафедрі мистецтва театру «Ляльок» Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карго. Подані до разової спеціалізованої ради документи та матеріали надійшли у повному обсязі. Усі вони відповідають установленим вимогам пункту 41-47 постанови Кабінету міністрів України про порядок здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва номер 865 від 24 жовтня 2018 року та постанови Кабінету міністрів України про зміни до порядку здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва номер 89 від 12 лютого 2020 року. Дозвольте оголосити зміст документів, поданих на здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва. Лук'яненко Катерина Олександрівна народилася 6 липня 1996 року в місті Нова Каховка Херсонської області. У 2013 році вступила до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого за спеціальністю 026 «Сценічне мистецтво», освітньо-професійна програма «Режисура театру «Ляльок». Художній керівник курсу – заслужений артист України Попов Леонід Петрович. У 2017 році закінчує навчання на бакалавраті та вступає
у магістратуру за спеціальністю 026 сценічне мистецтво. У 2019 році отримує диплом магістра з відзнакою режисер театру «Ляльок», викладач. З 2017 року працює помічницею режисера, а згодом з 2020 року до 2022 року режисером-постановником у Київському академічному театру «Ляльок». Здобувачка має режисерський досвід постановок вистав у таких театрах: Херсонський академічний обласний театр «Ляльок», Чернівецький обласний академічний театр «Ляльок», Київський академічний театр «Ляльок», Паневезький театр «Ляльок на колесах, Литва», навчальний театр «Кнуткіт» імені Карпенка Карого, кафедра мистецтва театру «Ляльок», Івано-Франківський академічний обласний театр «Ляльок» імені Марійки Підгірянки, театр «Ляльок Гулівер», Варшава, Польща. За час навчання брала участь у міжнародних та всеукраїнських фестивалях, зокрема 9-й міжнародний фестиваль театрів «Ляльок», «Лялька, не лялька», Польща, міжнародний фестиваль театральних шкіл «Meeting of Theatre Schools», Румунія, міжнародний фестиваль театрів «Ляльок», Дніпро, «Puppet Fest», місто Дніпро, всеукраїнський фестиваль театрів «Ляльок», «Світ ляльок», місто Житомир, міжнародний фестиваль театрів «Ляльок», «Інтерлялька», Ужгород, міжнародний фестиваль театрів «Ляльок», «Зоряний шлях», Полтава, всеукраїнський фестиваль театрів «Ляльок», «Кришталеві вітрила», членкиня студентського журі, місто Херсон, міжнародний фестиваль театрів «Ляльок», «Подільська лялька», Вінниця, міжнародний фестиваль театрів «Ляльок», «Puppet Up», місто Київ. Двічі реалізувала соціальні вуличні перформанси під назвою «Attention – торгівля людьми» до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. Проекти були створені за підтримки КМДА спільно з громадською організацією «Фундація Гармонізоване суспільство» та координатора проєктів ОБСЄ в Україні та уряду Канади у співпраці зі Службою у справах дітей та сім'ї. Лук'яненко Катерина Олександрівна брала участь у творчих лабораторіях та семінарах, а саме аудіоскрипція для сфери культури, у роботі закладів культури з незрячими спільно з Українською спілкою людей з інвалідністю і НСТДУ, соціально-мистецький проєкт «Простір можливості», лабораторія драматургії НСТДУ. У 2019 році вступає до творчої аспірантури Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. З 2020 року працює в університеті викладачкою на кафедрі мистецтва театру «Ляльок». Викладає такі дисципліни, як майстерність роботи актора з лялькою, робота зі сценічними компонентами у виставі, тренінг у вистав. За період педагогічної діяльності розробила та видала друком методичні рекомендації особливості створення вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів. Пише статті і друкується у наукових виданнях. Бере участь у міжнародних та всеукраїнських наукових та науково-практичних конференціях, семінарах і круглих столах. У міжнародних фестивалях театральних шкіл та театрів «Ляльок» – Румунія, Німеччина, Польща, Словаччина, Фінляндія, Чехія, Словенія, Італія. Бере участь у творчому проєкті освітніх відео для розвитку театрального мистецтва – Норвегія. Бере участь у написанні навчальних робочих програм в організаційній та методичній роботі кафедри. Є членкинею та генеральною секретаркою Міжнародної спілки діячів театру «Ляльок» громадською організацією «Уніма Україна». Під час навчання в аспірантурі з 2019 року здобувачкою було здійснено апробації творчої мистецької складової на тему творчого мистецького проєкту, які демонструвалися у вигляді прем'єри вистави за рахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів, «Шосте чуття», Паневезький театр «Ляльок на колесах», Паневежес, Литва, березень 2020 року. Презентовано творчий мистецький проєкт на здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва вистава з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів «Хто росте у парку», Київський національний університет театру, кіно та телебачення імені Карпенка Карого, Київ, червень 2021 рік. Прем'єра вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів «Хто росте у саду», Івано-Франківський академічний обласний театр «Ляльок» імені Марійки Підгірянки, Івано-Франківськ, жовтень 2021 рік. Показ вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів «Хто росте у парку» у Чернівецькому обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської, листопад 2022 року. Показ вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів «Хто росте у парку» у спеціалізованій школі-інтернат Левоча, Словаччина, квітень 2023 рік. Показ вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів «Хто росте у парку» відбувся на таких театральних фестивалях. Відкритий фестиваль театрів «Ляльок» «Кришталева лялька» Миколаїв, липень 2021 року.
Міжнародний театральний фестиваль Мельпомена Таврії 2021. Вистава отримала спеціальну відзнаку експертної ради за просування цінності інклюзії в українському суспільстві та терапевтичну силу мистецтва. Херсон, вересень 2021 рік. Міжнародний фестиваль лялькових театральних шкіл «Лялька не лялька», Білосток, Польща, червень 2022 рік. Міжнародний фестиваль театрів ляльок «Лялькова Бистриця», Банська Бистриця, Словаччина, вересень 2022 року. Міжнародний фестиваль театральних шкіл «Акторіум», Банська Бистриця, Словаччина, жовтень 2022 рік. Міжнародний фестиваль театральних шкіл «Meeting of Theatre Schools», Тиргу Муреш, Румунія, листопад 2022 рік. Міжнародний фестиваль театрів ляльок «Пробудження», ХАМ, Німеччина, травень 2023 рік. Міжнародний фестиваль театрів ляльок «Ляльковий будинок», Марібор, Словенія, серпень 2023 рік. Міжнародний фестиваль театрів ляльок «Сампо», Гельсінки, Фінляндія, серпень 2023 рік. Міжнародний фестиваль театрів ляльок «Цікаві вистави», Острава, Чехія, жовтень 2023 рік. Здобувачка провела низку практичних майстер-класів на тему створення вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів в рамках таких фестивалів. Міжнародний фестиваль театральних шкіл «Meeting of Theatre School», Тиргу Муреш, Румунія, листопад 2022 рік. 48-й фестиваль театрів ляльок «Арівано дель Маре», Равенна, Італія, травень 2023 рік. Міжнародний фестиваль театрів ляльок «Сампо», Гельсінки, Фінляндія, серпень 2023 рік. Міжнародний театральний фестиваль «Епіцентріко», Трієст, Італія, вересень 2023 рік. Наукове обґрунтування творчого мистецького проєкту обговорено на засіданнях кафедри мистецтва театру ляльок. За темою проєкту опубліковано 2 статті у фахових виданнях України. Матеріали досліджено, викладено в 4 міжнародних науково- та науково-практичних конференціях. Претенденткою було презентовано творчий мистецький проєкт на здобуття освітнього творчого ступеня доктора мистецтва. Експертизу творчого мистецького проєкту та його наукового обґрунтування здійснювали члени разової спеціалізованої ради. Іванова Гололобова Дар'я Олексіївна, кандидатка мистецтвознавства, доцент кафедри мистецтва театру ляльок Київського національного університету театру кіно і телебачення Карпенка Карого. Чуприна Борис Володимирович, народний артист України, доцент кафедри режисури та акторського мистецтва Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва. Шановні колеги, чи є запитання за матеріалами особової справи? Немає. Якщо немає, то слово для викладення основних положень наукового обґрунтування і презентації творчого мистецького проєкту надається Лук'яненко Катерині Олександрівні. Прошу. Дуже дякую, Олександре Валентиновичу. Доброго дня, шановні члени разової спеціалізованої ради. Доброго дня усім присутнім. Сьогодні вашій увазі я пропоную розглянути творчий мистецький проєкт «Особливості створення вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів в театрі ляльок». Робота складається з анотацій українською та англійськими мовами, вступу, у якому міститься огляд, мета та завдання дослідження, 3 розділів з відповідною кількістю підрозділів, висновків, у яких міститься узагальнення результатів дослідження, списку використаних джерел та додатків. Об'єктом дослідження є інклюзивні вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів. Предметом дослідження є способи адаптації театральних форм для незрячих та слабозорих глядачів. Мета дослідження полягає у науковому обґрунтуванні інклюзивного театру та інклюзивних театральних вистав, зокрема з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів та створення власного режисерського проєкту формату театру відчуттів. Основні завдання дослідження. Проаналізувати поняття «інклюзивний театр» та «інклюзивна театральна вистава». Виокремити типи інклюзивних театральних вистав, зокрема з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів. Дослідити засоби виразності та технічні особливості інклюзивних театральних вистав. Проаналізувати творчі пошуки театральних колективів, які працюють над реалізацією інклюзивних проєктів. Виокремити основні засоби виразності вистави формату театру відчуттів та реалізувати виставу формату театру відчуттів, яка базується на теоретичній частині дослідження та набутому практичному досвіді. Наукова новизна полягає у поетапній розробці теоретичних та практичних засад створення вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів, зокрема вистави формату театру відчуттів. Можливим завданням у соціокультурному сучасному середовищі є створення паритетного суспільства. Тому дедалі частіше спостерігається підвищений інтерес до теми інклюзії як в науковому, так і в мистецькому середовищі, що й обумовлює актуальність теми даного дослідження. Згідно з довідником безбар'єрності, інклюзія – це один зі стовпів безбар'єрності.
Це процес збільшення ступені участі усіх громадян соціуму. Вона передбачає усунення бар'єрів та розробку і застосування конкретних рішень, які дозволять кожній людині рівноправно брати участь у суспільному житті. Питання інклюзивності для України набувають особливого значення саме зараз, адже за час повномасштабного вторгнення кількість людей з інвалідністю значно зросла. За даними спільного дослідження громадської організації Fight for Right та Київського міжнародного інституту соціології, станом на початок 2021 року 10,8% всього населення в Україні мають інвалідність. Прес-служба Конфедерації роботодавців України наголошує, що понад 45 тисяч українців одержали інвалідність під час війни в 2022 році. Це в 3,5 разів більше, ніж в 2021 році. Це ставить проблему ще більш гостро та спонукає якомога інтенсивніше досліджувати інклюзивність в Україні, аби впроваджувати високі стандарти співжиття людей з інвалідністю з іншими групами населення. Проте наведені вищі показники зафіксовані лише в офіційних джерелах інформації. Можна припустити, що реальні цифри значно вищі, оскільки велика частина людей через повномасштабне вторгнення Росії в Україну вимушено виїхали за кордон і через це не зафіксовані в статистиці. Також статистика людей з інвалідністю серед військовослужбовців та українців, які проживають на тимчасово окупованих територіях, наразі нам невідома. Основною метою концепції інклюзії є розв'язання соціальної ізоляції, яка виникає внаслідок негативного ставлення до ідеї різноманітності та індивідуальності. На сьогодні в Україні офіційної статистики щодо кількості незрячих та слабозорих людей немає, проте, за неофіційними даними, це близько 100 тисяч людей, з них 10 тисяч діти. Дослідження інклюзії в театрах допомогло виявити методологію експериментальної роботи та специфічні засоби виразності вистав такого формату. Базуючись на досвіді вже наявних вистав інклюзивного театру, як в Україні, так і за кордоном, ми виокремили їх основні засоби виразності. Важливими прийомами у спектаклях для нечуючих є пластика та жести акторів, які допомагають передати історію та взаємодію персонажів. Вистави для дітей з аутистичним спектром вимагають спеціального підходу, зокрема, ліквідацію гучних, різких звуків та обмеження кількості місць в залі. Вистави, адаптовані для сприйняття дітей із синдромом Дауна, мають бути інтерактивними та містити у собі левову частку тактильних прийомів. Реалізовуючи вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів, митці мають ще на етапі задуму відмовитися від візуалізації та вирішити, яким чином тоді буде зрозуміла історія глядачам. На основі спостереження та порівняння досвіду реалізації різних театральних інклюзивних практик вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів було розподілено на три ключові типи – вистави з аудіодескрипцією, вистави у темряві або закритими очима та вистави формату театру відчуттів. Наукове обґрунтування творчого мистецького проєкту висвітлює логіку опрацювання його тематики. У першому розділі розглянуто актуальність впровадження інклюзії в соціокультурний простір. Дослідження інклюзивного театру та інклюзивних театральних вистав відбувається у міждисциплінарному просторі. Дотичними до цієї проблеми є соціологія, психологія, мистецтвознавство, педагогіка та юридичні науки. Саме тому у праці також розглядаються питання арт-терапії та безбар'єрності як ключові аспекти інклюзивності. У свою чергу виокремлено та розроблено типологізацію двох окремих дефініцій – інклюзивний театр та інклюзивна театральна вистава. Інклюзивний театр – це вид театрального процесу, у якому немає жодних обмежень щодо психофізичних особливостей чи то творців, чи то виконавців дійства. Ними можуть бути як люди з інвалідністю, так і нормотипові, як професіонали, так і аматори. У свою чергу, інклюзивна театральна вистава – це вид вистави, який створюється з урахуванням сприйняття особливостей людей з інвалідністю в якості глядачів, задля чого розроблюються певні адаптації для максимального включення всіх людей, полегшується доступ до культурних об'єктів. У другому розділі розглянуто створення інклюзивних театральних проєктів з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів, проаналізовано різновиди та специфіку постановок такого формату, а саме вистави з аудіодескрипцією, вистави у темряві або із закритими очима, вистави театру відчуттів. Водночас здійснено спробу висвітлити практику створення інклюзивних проєктів в міжнародному та українському театральних просторах. З'ясовано обсяг практичних досліджень на основі режисерських експериментів щодо інклюзивних театральних практик. Ключовим розділом в роботі можна вважати третій розділ, в якому детально описуються етапи створення вистави театру відчуттів «Хто росте у парку» за мотивами одноіменної історії Катерини Міхаліцької.
Саме в цьому розділі містяться головні практичні засади реалізації вистави. Обговоримо коротко декілька з цих етапів. Перший етап – це підготовчий етап акторів. Підготовка акторів відбувалася ще задовго до репетиційного процесу. І ця підготовка ділилася на такі умовні дві частини – теоретичну та практичну. В свою чергу, теоретична частина містила у собі фахові лекції, під час яких актори мали дізнатися основні аспекти інклюзивності і взагалі, що таке інклюзія, як соціальний процес. Що таке безбар'єрність, бар'єрність, толерантність, прийняття, доступність, гендерна рівність, універсальний дизайн, дискримінація, недискримінація тощо. Також цій частині потрібно було ознайомити акторів вже існуючими проєктами і оцінити їх схожості, їх відмінності і також проаналізувати і дослідити роботу акторів в цих проєктах і чим вона відрізняється. Практична частина з акторами базувалася на психофізичних тренінгах, які в свою чергу також ділилися на загальні і, так би мовити, фахові, професіональні до вистави театру відчуттів. Загальні тренінги розвивали у акторів фантазію, уяву, комунікативні їх навички з глядачами, цільовою аудиторією, незрячими глядачами. Окрім загальних, проводилися тренінги з аудіодескрипції, тренінги у темряві і тренінги формату театру відчуттів. Наступним етапом була розробка сценарію. Ще на етапах задуму та розробки майбутньої вистави формату театру відчуттів варто було адаптувати драматургічний матеріал. Реалізація цього формату визначається певною мірою текстом. Драматургічна основа мала бути добре структурована з чіткою сюжетною лінією та живими характерними персонажами, оскільки однією з основних складових такої вистави є сприйняття за допомогою слуху. Наступним етапом було режисерське вирішення вистави. У такій виставі варто керуватися в першу чергу основними засобами виразності такої вистави. Засоби виразності такої вистави мають впливати на сенсорні системи людини. Саме тому під час практичної роботи було знайдено 5 основних засобів виразності. Маски для очей, аромати, смаки, звуки та дотики. Трактування вистави. Варто зазначити, що у створенні вистави такого формату не треба нехтувати класичним режисерським аналізом тексту. У виставі «Хтось у парку» тема, ідея, надзавдання та концепція вистави корелюються з основними засадами інклюзивності. Робота художником передусім відбувалася вирішення трансформації від візуального ряду до тактильного. Тому головна функція художника у такій виставі – це створити тактильний образ вистави замість зорового. У виставі було використано значну кількість музичних інструментів, на яких актори грали наживо. Кожен персонаж мав власний інструмент. У виборі інструментів композитор та режисерка відштовхувалися від характерів та характерності персонажів образів. Зараз я прошу переглянути епізод відео з вистави «Хтось у парку». Thank you.
може, я на тебе схожий? Дякую. Також я прошу переглянути ще одне відео. Це відеорепортаж з показу вистави, з прем'єрного показу вистави «Хто росте в саду» Івано-Франківського академічного обласного театру «Ляльок» імені Марійки Підгірянки. Це відео для нас є важливим, тому що в цьому відео ми побачимо коментар незрячої глядачки щодо вистави. І також вона є головою Івано-Франківської організації Українського товариства сліпих. Оксана Логвін серед перших прийшла на допрем'єрний показ інклюзивної постановки. Жінка очолює Івано-Франківську організацію Українського товариства сліпих. Проблеми із зором у неї почалися ще у 80-х. Каже, на кінопоказі з тифлоперекладом була, на виставі для незрячих – вперше. Дуже приємно чути, що молоді люди почали цікавитися життям незрячих людей. Незрячі ще не бачили вистави для незрячих людей. Відвідати виставу можуть усі. В кого із зором проблем немає, пропонують одягнути на очі маски для сну, аби наповну відчути виставу так само, як ті, для кого вона готувалася. Ця вистава також нічим не буде відрізнятися. Тут також вони будуть її чути, будуть відчувати її на смак, на нюх, на слух. Ось і все. І, напевно, відчують, що яке шосте чуття своє. Шосте чуття – це те, що виникне під час вистави. Це може бути спогад про дитинство, це може бути спогад про батьківський дім. А в основі постановки «Хто росте в саду» – твір української письменниці Катерини Міхаліциної. Головний герой – Соловейко. Разом із ним глядач мандрує крізь різні пори року та знайомиться з іншими мешканцями саду. У виставі «Хто росте в саду» я граю черешню. Це таке дерево, яке вже там дуже давно в цьому саду, вона така дуже розмірена, вона дуже повільно говорить, їй все хочеться такої плавності. Утікаючи від холоду і зими, Соловейко вирішує летіти у теплі краї. Декорації на сцені змінюються миттєво, хоча глядачі цього не бачать. Та за відчуттями, немов опиняються у спекотній Африці.
Постановку підготували у межах проєкту «Шосте життя. Вистава театру відчуттів». Формат експериментальний. У мене є така мрія, я вірю, що десь там років, можливо, через 5, а може і раніше, і це буде добре. Це вже не буде таким експериментальним проєктом, а це буде нормою, що в театр може прийти будь-яка людина, чи то людина з інвалідністю, чи нормотипова, чи то незряча, чи то нечуюча і так далі. Там нозології дуже багато. І їм буде абсолютно зручно, комфортно відвідувати будь-який театр, будь-яку виставу. Під час вистави глядач має можливість повністю зануритися у дійство та пережити його. Після показу глядачка Оксана Логвін під враженнями. Таких хвилювань на звичних виставах не відчувала. Тут зрозуміліше, тому що всі відчуття працюють. Там все зосереджено на сцені, там має значення міміка, рухи. Ми ж не бачимо того, а тільки сприймаємо звук. А тут маса звуків, маса і ще й дотики є, і це оригінально, я вам скажу. Це так, як медитація. На сцені Івано-Франківського професійного театру «Ляльок» виставу «Хто росте в саду» покажуть вперше в Україні. На кожен показ запросять обмежену кількість глядачів – лише 20. Утім, усі охочі зможуть побачити онлайн-показ на сторінках театру у Фейсбуці та Ютубі. Ольга Рега, Ігор Попик, Івано-Франківськ, «5 канал». Дякую дуже. Тут у відеорепортажі сказали, що вперше в Україні таку виставу, але вони мали на увазі, що вперше в Україні в професійному театрі «Ляльок», тому що вперше в Україні все ж таки це відбулося у нас в університеті в рамках проєкту, творчо-мистецького проєкту. Висновки. Аналіз розвитку та стану на сьогодні інклюзивного театру та інклюзивних театральних вистав як в Україні, так і за кордоном дозволив зробити такі висновки. Інклюзивний театр виконує соціальну функцію, тобто залучення людей з інвалідністю з метою інтеграції в соціальні процеси. Було визначено два різних поняття – інклюзивний театр та інклюзивна театральна вистава. Було встановлено, що кожна інклюзивна вистава має звертати увагу на конкретні форми нозології людей з інвалідністю, оскільки різні типи інвалідності потребують різних театральних підходів. Важливо розробляти інклюзивні вистави з урахуванням специфіки кожного типу аудиторії, звертаючись до експертів у сферах психології, педагогіки, медицини та соціальних послуг. Було наведено аргументи того, що інклюзивний театр може мати терапевтичний вплив, особливо за інклюзивністю, особливо за участю ключових видів арт-терапії, таких як драматерапія та лялькотерапія. Відтак, ці види мистецької терапії мають бути важливою складовою інклюзивного театру та допомагати сприйняттю мистецтва людьми з інвалідністю. Під час реалізації вистави театру відчуттів було знайдено основні засоби виразності, завдяки яким люди незрячі та з порушеннями зору здатні отримувати мистецький продукт на рівні з нормотиповими. В свою чергу, кожен з них має свої підходи для втілення у виставі. У практичній частині дослідження, а саме створення вистави та її покази, враховуючи регулярні обговорення з глядачами після вистави, ми прийшли до таких висновків. Люди з інвалідністю та різноманітними порушеннями потребують соціокультурної інтеграції, зокрема доступного театру. Нормотипові глядачі охоче йдуть на експериментальні театральні практики та зацікавлені в провадженні інклюзії, оскільки вона так само має позитивний вплив щодо останніх. Міжнародні ініціативи, культурні та благодійні фонди, мистецькі заклади готові сприяти реалізації нових інклюзивних театральних продуктів як з фінансової точки зору, так і з ресурсної, зокрема залучення фахівців, надання приміщення, обладнання тощо. Інклюзивні театральні вистави мають позитивний вплив серед соціальних груп, де є люди з інвалідністю – сім'ї, родини, школи, гуртки, класи тощо. Реалізація інклюзивних театральних вистав має рухатися від стадії експериментального новаторства до стану появи різноманітних підходів, які б, в свою чергу, через комунікацію митців взаємозбагачувались та вдосконалювались. Подальші дослідження інклюзії в театрах важливі для розвитку мистецтва, зокрема, створення сприятливого середовища для всіх глядачів, незалежно від їх потреб, дає театру право називатися соціально значущим простором. Дякую за увагу. Дуже дякую, пані Катерино, за цікаву змістовну доповідь. І тепер переходимо до наступного блоку. Це запитання до претендентки. Шановні колеги, хто хоче висловити свої враження, поставити запитання. Можна. Будь ласка, Катерина Ігорівна Станіславська, професор кафедри музичного виховання університету Карпенка-Карла. Пані Катерино, ви в науковому обґрунтуванні... В мене два коротенькі запитання. В науковому обґрунтуванні ви описуєте досвід сприйняття вистави
мами зрячої і незрячої її доньки. До речі, я пам'ятаю цю пару, бо я саме з ними теж переглядала цю виставу. Ну, це я про свої враження скажу в кінці, поки що запитання. І ви в своїй доповіді сказали, що пережити подібний досвід може бути корисним, може бути цікавим і для нормотипової людини, як ви кажете, використовуєте такий термін. Може бути цікавим. А чи потрібний цей досвід звичайній людині? От я хочу так вам поставити запитання. Пережити ці відчуття, маючи можливість дивитися, але все ж таки сприймати виставу такого плану, виставу відчуттів. І друге запитання. З матеріалів вашої справи від голови ми почули на початку, що вистава була зіграна в багатьох країнах. Чи побачили ви якісь регіональні особливості сприйняття такої вистави? Чи вони були? Дякую. Дякую вам за запитання. Перше запитання. Дуже дякую вам за це запитання. Насправді це найпоширеніше запитання, яке, мені здається, виникає у всіх. І це таке більш глобальне запитання. І я б хотіла трошки спочатку відповісти глобальніше з точки зору інклюзії, а потім вже перейти, навіщо така вистава нормотипова, саме вистава. Тому що, задаючи питання, чи навіщо потрібно такі проекти інклюзивні, нормотиповим людям, якщо ми відповімо на це запитання, то ми відповімо на запитання, навіщо потрібна нам інклюзія взагалі. Тому що дійсно саме це є завжди проблемою для створення інклюзивно-привітних середовищ. Оскільки мама там дитини з інвалідністю розуміє, навіщо їй інклюзивна інтеграція її дитини. Для того, щоб вона комунікувала з усіма дітьми, а не тільки з дітьми з інвалідністю. Для того, щоб вона могла розвиватися таким чином, бачити, як розвиваються нормотипові діти і якби за ними підтягнутися таким чином. А мама нормотипової дитини не розуміє, навіщо в класі її дитині знаходитися з дитиною з інвалідністю. Це дійсно постійно завжди проблема. Я навіть признаюся, що я перестала в якийсь момент говорити, що це інклюзивна вистава і запрошувати глядачів. Я використовувала формат «це експериментальна вистава», і тоді глядачі охоче йшли. Але оскільки моя місія є впроваджувати інклюзивний театр в Україні, тому після вистави на обговоренні я завжди казала, а це інклюзивна вистава. І таким чином я знайомила якомога більшу кількість людей з інклюзією, з інклюзивною виставою для розуміння, що таке можливо. Тепер спробую відповісти на конкретно щодо вистави. Окрім, звісно, того, що ми можемо уявити, це, звісно, неможливо зрозуміти, але ми можемо на годину уявити, як відчуває себе незряча людина. Мені здається, що такий досвід може нам надати більше емпатії. Не емпатії з точки зору до людей з інвалідністю, а емпатії з точки зору розуміння, що ми всі різні, абсолютно різні, і оця модель суспільства, в якому кожен має право. Кожен має право на освіту, кожен має право на думку, кожен має право на індивідуальні особливості. І розуміючи, що ми всі різні, знаходячись в інклюзивно-привітному просторі, ми і до себе можемо прислухатися більше, розуміючи, що я маю такий запит, я от такий, я різний, я індивідуальний. І таким чином себе формувати по-іншому. І ще одна... Вибачте, до речі, і вистава ваша про це. Абсолютно. Я різний, да? Я не такий. Вибачте, так, да. І тому для мене так само це було важливо, оце корелювання теми ідеї вистави з корелюванням аспектів головних інклюзивності. Для чого нам потрібна інклюзія? І ми маємо не боятися людей з інвалідністю, тому що дійсно навіть ми в проєкті, коли почали працювати з незрячими, ми дуже хотіли часто допомогти там метро, і ти боїшся, бо не знаєш як, бо нас ніхто цьому не вчив, і це абсолютно нормально. А наразі у нас буде зараз дуже багато людей з інвалідністю, тому ми маємо починати вчитися інклюзивності і вчитися, як з цим працювати. І стосовно вистави, ми коли почали грати у 2022-му, коли відбулося вже повномасштабне вторгнення, і ми почали грати в Україні, то після вистави до повномасштабного таких в нас не було відгуків, але от в ці моменти, якраз весною, ми грали літом, весною, нам почали говорити після вистави, що оскільки війна дає нам дуже багато тривоги і не дає нам розслабитися,
то за цю годину вистави, коли ти закриваєш очі, тому що 90% інформації людина отримує через візуальний контакт. А ми, ну, таким чином ми звикаємо. І коли ми закриваємо, відповідно, в нас з'являється якась додаткова тривога і страх. І на годину вони могли розслабитися трішки, забутися від війни. Звичайно, ми це робили в укритті, тим паче. Але да, вони змогли, тому що ти одразу відчуваєш свої тактильні відчуття, свої слухові відчуття, з'являються абсолютно інші відчуття. Друге які... питання. Так, да, добре, дякую. Різні фестивалі. Насправді, як напевно це буде прикро звучати, але особливостей різних на фестивалях, на жаль, ми не помітили. Вистава сприймалася дуже добре. Звісно, завжди оцінювали автентичний наш народний спів. Це було у всіх країнах. Але я думаю, це не було різних особливостей через те, що фестиваль — це завжди різні люди різних країн. І тому якби в нас не було різного... Я не можу сказати, там, що Чехія відрізнялася якимось чином від Словаччини, але я можу сказати точно, що я проводила 4 майстер-класи в різних країнах: в Італії, Румунії, Фінляндії. В Італії просто 2 рази, так, все. В Італії, Румунії, Фінляндії. І майстер-класи точно відрізнялися, тому що, хоча завдання були ідентичні до всіх. Тому що одною з ключових моментів в цій виставі є саме атмосферні відчуття. Природні, атмосферні, тактильні. І вони були завжди дійсно різні, тому що зима в Італії відрізняється від зими в Фінляндії. У Фінляндії в нас була така лісова вистава, вийшла після майстер-класу на показі. А в Італії в нас такий був море, вони ще там пропонували додати таку більш гітари. Тобто така релакс атмосфера абсолютно вийшла. Тому от там, в майстер-класах у нас вийшли абсолютно різні вистави. Дякую. Дякую. Чи задоволені? Задоволена, дякую. Дякую. Ну тоді я надаю слово заслуженому діячу мистецтва України, професору, завідувачу кафедри майстерності актора та режисури театру анімації Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Петлеровського Олександру Олександровичу Ігнатичкіну. Для запитання. Так. Коротка фамілія, такі нормально. Добре, да, дякую. По-перше, що я хотів би сказати, що мене дуже тішить, що творча молодь звертається до питань соціального напрямку. Це дуже важливо, що саме ви, Катерина, і взагалі молоді митці і викладачі, звертаєтеся до таких проблем. Я теж був об'єктом на вашій виставі в Польщі на фестивалі. Мені здається, це моя особиста думка, мені здається, що ця вистава спрямована на нормотипових. Мені здається, що і чому це дуже важливо, щоб люди зрозуміли, як себе відчуває людина з хворобою. І це, скажімо так, дуже важливий аспект. Моє питання стосується майбутньої практики, яка, я розумію, буде. Да? Я тут полягаю на вас в чому. Вади зору різноманітні, да? От я читав, міопія, короткозорість, да? Не бачить на далекій відстані і тому потребують, да, якогось підходу. Потім там гіперметротопія, да? Дальнозоркість, там інші. Тобто всі ці вади, вони по-різному, скажімо так, вимагають засобів виразності. Питання, скажімо, таке. Чи можливо в одній виставі, можливо, це, да, поєднати засоби виразності, які б відповідали цим запитам аудиторії, да, яка? Чи потрібно робити для кожної окремої категорії окрему виставу? Оце, скажімо так, це стосується майбутньої практики, яка, я вірю, що буде, ну, має бути. Я дуже дякую вам за запитання. Я у своїй роботі, так само у своїй практиці, описую те, що кожна вистава має працювати з окремою формою нозології людини з інвалідністю. Звичайно, на початку, коли я почала це все робити, я подумала, що це було б дуже добре, якщо ми говоримо про інклюзію і включення всіх в соціокультурний процес, то, звісно, було б дуже добре зробити виставу, яку б
розуміли і людина незряча, і людина нечуюча, і людина там з аутистичним спектром, але наразі, поки наразі, враховуючи мій практичний досвід зараз, мені здається це неможливим, але я думаю, що якщо ми будемо досліджувати надалі це питання, якщо якесь вийде дослідження стосовно нечуючих глядачів, стосовно дітей з синдромом Дауна, і далі в нас буде вже більш розширеніше така наукове таке ґрунтування в Україні щодо інклюзивного театру, я думаю, що це можна буде якимось чином поєднати. Що стосується порушень зору різних типів, я думаю, що вони поєднуються в моїй виставі, оскільки ми виключаємо повністю візуальний контакт. Але, знову ж таки, я спеціально описала всі ці окремі типи в роботі своїй для того, щоб якби на подальші мої дослідження мені було б цікаво дослідити і зробити виставу для людей, у яких далекозорість, для людей, у яких короткозорість. Тобто це ми говоримо про те, що театр відповідає соціальним запитам абсолютно цільові аудиторії і думає про свою аудиторію. Будь ласка, є вистава для короткозорих, далекозорих і так далі. Тому на майбутнє я б хотіла це реалізувати. Дякую. Чи задоволить ви відповідь? Дякую. В цій частині є у мене запитання. Решту запитань поставлять члени ради, коли будуть давати рецензії. І, Катерина Олександрівна, ваша робота, вона, в принципі, є цікавим експериментом. І таким експериментом, що, напевно, породжує не лише мистецьку, а навіть мистецькознавську дискусію. І скажіть, будь ласка, от онтологічно мистецтво театру ляльок – це вид сценічного мистецтва, який дуже близько, найбільш, напевно, зі всіх видів сценічного мистецтва, наближений до образотворчого мистецтва. І у вас художник-постановник створювала тактильний образ. В зв'язку з цим, це перша половина питання, чи тактильний образ вистави – це перегляд онтології образотворчого мистецтва, чи все ж таки це перегляд онтології мистецтва театру ляльок? Це перше. Друге, і стосовно сценічного мистецтва. Ну, я розумію, що сцена, ну, четверта стіна вже Богом забута, але от, власне кажучи, поняття сцени – це фундаментальне поняття сценічного мистецтва. Ми переглядаємо онтологію сценічного мистецтва, чи ми розширюємо і переосмислюємо поняття сцени в контексті вашої роботи? Дякую за запитання. Я так само розділю це запитання так, на звичайно. Ваші два. Ага, добре, давайте. Дякую. Перше, щодо образотворчого мистецтва і тактильного образу, ну, тут мені здається, що у відповіді на це запитання варто знову повернутися до незрячих людей, тому що вони так само мають сприймати образотворче мистецтво. Тактильно, але так само абсолютно. Вони навіть кажуть, я бачила ту картину, я була в музеї і бачила, тому що вони бачать іншими органами чуття просто. Тому, відповідно, навіть є музей «Три після опівночі», де є незрячі гіди, які, власне, консультували нас під час проєкту. І у них там є абсолютно, ну, не абсолютно, а найбільш популярні види образотворчого мистецтва, скульптури є, і от ми таким самим чином закритими очима досліджували це питання. Щодо візуального, я також ще можу сказати, що вистава відбувається у двох трошки площинах, і її можна дивитися і з відкритими очима. Це спеціально для цього зроблено, тому що знаючи, що нормотипові люди не всі готові одягти маску. У деяких людей є індивідуальна проблема з точки зору вестибулярного апарату, людині важко може бути годину сидіти з закритими очима. Саме тому є окремі стільці, де людина може сидіти з відкритими очима, і при цьому ми відповідно для цього і зробили виставу, яку можна дивитися із відкритими очима. Тобто це ті дві паралельні вистави трохи відбуваються. І коли людина дивиться з відкритими очима, там є і візуальний образ світловий, там художник працювала зі світлом, так само є образи візуальні там дерев. Звісно, не такі, як класичні виставі, але ми намагалися це об'єднати, наскільки це було можливо. І друге питання сцена. Ще раз. Ага, сцена. Ну, я окреслила
жанр вистави, як імерсивна лірична драма. Тому я вважаю, що тут левова частина імерсивності в цій виставі, тому що ми маємо залучити глядачів, і відповідно нам немає значення сцена, ми можемо грати де завгодно. І я думаю, що це так само працює на саму виставу, тому що ми ж не бачимо, ну я маю на увазі, зараз спокійно. У нас відсутній зоровий контакт, візуальний образ. Тому це так само, як ми спочатку, наприклад, робили ляльки, як в класичній виставі, такі ляльки візуально, як вони мають бути. Потім ми зрозуміли, в ході наших практичного досвіду, ми зрозуміли, що це нам не потрібно, тому що достатньо, наприклад, зробити тільки кігті і доторкнутися до людини, і людина може вже уявити, що це птах, наприклад. Тобто ми почали зменшувати цей візуальний картинку. Саме тому і сцена нам як така не потрібна, тому що для візуальності вона нам не треба. Звісно, наприклад, у нас є практики в Україні, наприклад, національна оперета, в них є вистави з аудіодескрипцією, коли незрячим людям коментують, що відбувається на сцені, в них є тактильний тур, і так само незрячі глядачі торкаються сцени, торкаються куліс. Я думаю, що в такому проєкті сцена має значення, де, окрім вистави, вони можуть ще тактильно ознайомитися з простором, в якому вони знаходяться. Інструменти вони торкаються, тобто є розуміння тактильного, з візуального переходимо на тактильне. Для мого проєкту, я думаю, це не має значення. Я просто вас слухав і сам відповідь прийшла. Це перформативне мистецтво виходить. Яке ширше, ніж сценічне просто. Напевно, от ми різницю зараз якраз знаходимо. Добре, я задоволений відповіддю, звичайно. Дякую. Отже, шановні колеги, переходимо до відгуку і запитань рецензентів. Нагадуємо, що письмовий відгук рецензентів у повному обсязі є на сайті Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карво. Слово надається офіційному рецензенту, кандидату в мистецтвознавство, доценту кафедри мистецтва театру «Ляльок» Київського національного університету кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, Івановій Гололобовій Дані Олексіївні. Прошу. А після цього питання можна? Можна, звичайно. Окей. Можна сидіти? Так. Отже, відгук кандидатки мистецтва. Скаймо. Актуальність теми творчого мистецького проєкту та обґрунтованість його положень. Питання інклюзії набувають особливого значення у сферах нашого життя. Створювати доступний простір, ламаючи бар'єри, означає бути сучасним, толерантним суспільством. Під час повномасштабного вторгнення процес впровадження інклюзії у соціокультурний простір, зокрема, є ключовим питанням. Напад Росії приводить до збільшення кількості людей з інвалідністю в Україні, і важливим є створення якомога більшої кількості проєктів, які будуть інклюзивно привітними та сприятимуть подоланню дискримінаційних практик у соціумі. Тож таке міждисциплінарне дослідження є актуальним для України, так як викликає зацікавлення не тільки театральної спільноти, а й соціальних працівників, психологів, наукового кола та громадськості. Дослідницька складова творчого мистецького проєкту Лук'яненко Катерини Олександрівни, особливості створення вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів театру «Ляльок», відповідає всім критеріям наукового обґрунтування. Логічна структура роботи включає нотацію українською та англійською мовами, вступ, три розділи з підрозділами, висновки, що об'єднують вступні завдання, а також список використаних джерел та додатків. У вступі чітко визначені вихідні дані, включаючи обґрунтування вибору теми, предмет, об'єкт, мету і завдання дослідження, а також теоретичну, методологічну базу, практичне значення і новизну. Основний матеріал роботи концептуально викладений, а авторка, використовуючи комплекс наукових методів дослідження, розглядає особливості створення інклюзивних театральних вистав, зокрема з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів. Також наведено ґрунтовні висновки, у яких визначено два різних поняття. Інклюзивний театр та інклюзивна театральна вистава. Встановлено, що кожна інклюзивна вистава має звертати увагу на конкретні форми нозології людей з інвалідністю, власне, про що щойно йшлося, оскільки різні види інвалідності потребують різних підходів. Наведено аргументи того, що інклюзивний театр може мати терапевтичний вплив. Виявлено методологію експериментальної роботи та специфічні засоби виразності вистав формату театру відчуттів.
Отже, наукове обґрунтування Лук'янко Катерини Олександрівни відповідає всім стандартам і високому науковому теоретичному рівні. Тема розкрита і обґрунтована з відповідною деталізацією, а саме дослідження доповнене методичною розробкою спеціального курсу «Особливості створення вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів театру ляльок». Зазначимо, що цей творчий мистецький проєкт має як теоретичне, так і практичне значення, адже визначає особливості режисерських рішень, інклюзивних театрів та вистав, як в Україні, так і за кордоном. Розроблений спеціальний курс також відкриває перспективи для подальших наукових досліджень у цій сфері. Відповідність публікації та мистецької апробації темі творчого мистецького проєкту. Основні наукові положення, висновки, режисерські рекомендації є результатом самостійних досліджень здобувачки, не містять елементів плагіату та запозичень. Матеріали наукового обґрунтування апробовано на 4 міжнародних конференціях, панельних дискусіях в рамках міжнародних фестивалів театрів ляльок. А саме, Міжнародний фестиваль театрів ляльок «Сампо» Гельсінкі, Фінляндія, Міжнародний колоквіум в рамках Міжнародного фестивалю для дітей та юнацтва «Вествінфест» місто Бохум, Німеччина, Міжнародний фестиваль театральних шкіл Meeting of Theatre Schools Тергомуріш, Румунія, а також висвітлено у 2 публікаціях у фахових наукових виданнях, затверджених МОН України за темою творчого мистецького проєкту. За час навчання у творчій аспірантурі Лук'яненко Катериною Олександрівною було втілено 3 прем'єрні вистави за темою творчого мистецького проєкту. Вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів «Шосте чуття», Паневезький театр ляльок на колесах, місто Паневежець, Литва. Вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів «Хто росте в саду», Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки, місто Івано-Франківськ. Презентовано творчий мистецький проєкт на здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва. Вистава з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів «Хто росте у парку», Київський національний університет театру кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого. Результати дослідження як практичні, так і теоретичні було опробовано проведенням здобувачкою майстер-класів на тему створення вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів в рамках міжнародних театральних фестивалів: Міжнародний фестиваль театрів ляльок «Сампо» Гельсінкі, Фінляндія, Міжнародний фестиваль «Епіцентрико» Трієст, Італія, Міжнародний фестиваль театральних шкіл Meeting of Theatre Schools Тергомуріш, Румунія. Дякую. У мене питання з приводу драматургії. Це от 3 вистави, які зазначено в Литві, в Івано-Франківську і на базі нашого університету. Усюди фігурує авторка Катерина Міхаліцина. І усюди, ну, тема, тобто пошуку себе. Це ви спеціально шукали таку драматургію? Чи ви співпрацювали з авторкою? Чи ви вже знайшли опубліковані її роботи? Тобто, яким чином відбувався пошук драматургії, оскільки ви в своїй презентації сказали, що не треба нехтувати законами режисури, і в першу чергу ви підходили до створення вистав як професійна режисерка дипломована. Тому питання, як відбувався пошук драматургії і яким чином авторка Катерина Міхаліцина надавала дозвіл, чи були в неї певні вимоги до того, щоб зберігти, чи, вибачте за таке питання, можливо, чи не лякала її така інтерпретація її літературного твору передачею такими засобами виразності на сцені для такого унікального глядача? Дякую за запитання. Перед тим, як робити проєкт, я поставила собі декілька завдань щодо пошуку драматургії, і одне з головних було для мене це оце поєднання ключових ідей інклюзивності з поєднанням ідеї самого твору. Саме тому мені здалося, що історія паростка, який шукає себе, і якому всі відмовляють, і який хоче бути на когось схожим, не розуміючи, що він може бути таким, яким він є, і просто шукаючи себе в інших, він знаходить себе. Тому мені здалося, що це дуже поєднано з питаннями і проблемами людей з інвалідністю, які намагаються дійти до того, щоб бути схожими на нормотипових людей, оскільки нормотипові люди не завжди, а дуже часто не приймають їх у своє середовище. Тому мені здалося, що поняття особливості і що кожен особливий і кожен має право бути тим, ким він є,
дуже поєдналося з цією драматургією. Щодо авторки Катерини Міхаліциної, вона дала свою роботу, вона дозволила всі правки, всі редагування були з нею узгоджені, і вона дозволяла на це, вона це дозволяла, проте її авторські права у видавництва «Старого Лева», тому вона говорила в першу чергу з ними перед тим, як дозволяти мені це робити. Ні, вона дуже нас підтримує кожного разу, вона тільки радіє і ще більше ширить таким чином інклюзію. І вона за інклюзію, вона дуже соціально активна, і тому для неї така ідея взяти її історію була дуже приємною, вона радо долучилася. Дякую. Тобто книги на момент створення вистав, вони були опубліковані, і це був результат вашої пошукової такої роботи? Так, так, так. Вони були вже. Спасибі. Дякую. Дуже задоволена. Слово надається офіційному рецензенту, народному артисту України, доценту, доценту кафедри режисуру редакторського мистецтва Київської муніципальної академії естрадного та цирковому мистецтву Чуприні Борису Володимировичу. Дякую. Інклюзивна вистава з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів, реалізована Лук'яненкою Катериною Олександрівною, була першою перформативною виставою, практикою такого формату в Україні. Під час створення вистави здобувачка знайшла основні засоби виразності вистави формату театру відчуттів та поетапно описала методи роботи з ними у науковому обґрунтуванні. Також важливо зазначити те, що вистава, попри експериментально-пошуковий формат, має всі складові театральної вистави. Чітка концептуальна відбудована композиція, яскраво виражені тема, ідея та надзавдання, відповідні жанрові характеристики. Професійно досліджено та реалізовано звукову партитуру вистави, завдяки якій вибудовано режисерське мізансценічне рішення. Яскраво відчувається загальна атмосфера вистави та атмосфера окремих епізодів. Кількість запрошень на театральні фестивалі свідчить про успішність творчої мистецької складової проєкту. Виставу «Хто росте у парку» було продемонстровано на 9 міжнародних та одному всеукраїнському професійних театральних фестивалях. Також показано в спеціалізованій школі-інтернаті для незрячих та слабозорих дітей у Словаччині. Репрезентований творчий мистецький проєкт Лук'яненко Катерини Олександрівни як наукова, так і мистецька складові є унікальним за своєю задумом та втіленням, оскільки існує на перетині ґрунтовного теоретичного аналізу проблеми інклюзії, включаючи медичні і психологічні аспекти, та практичне рішення, пов'язане з цим проблемом. Підсумовуючи вишезначене, підкреслимо, що творчий мистецький проєкт Лук'яненко виконаний на високому науковому та творчому рівні, відповідає вимогам МОН України, а його авторка заслуговує на присудження освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва за спеціальністю 026 «Сценічне мистецтво». Дякую. Можна питання? Питання. Катерина Олександрівна, під впливом вашої роботи, теоретичної, практичної, я сьогодні в академії зі студентами зробив такий маленький експеримент. Я запропонував студентам зробити етюди, в яких би вони використовували дотик з предмети, які були біля всіх нас, це одяг, мінералка і шумові ефекти. І дуже це вдалося, по-перше, з великим задоволенням студенти, це одна група робили, друга група сприймала з закритими очима. По-перше, все було зрозуміле, по-друге, був дуже великий ентузіазм. Пішло от все, і мінералка, і шапочки, і балонєві куртки, які щось фантазія почала працювати. Я впевнений, до чого я впевнений, що цей напрямок інклюзивного театру, він буде поширюватись в Україні серед театрів, серед будуть зацікавлені в ньому і актори, і режисери, і, звичайно, глядачі. Але все має свій розвиток, і
Як на вашу думку, в ближайшій перспективі, що ми можемо очікувати від цього напрямку? Може, до речі, у вас є якісь задуми перспективні або ідеї з цього приводу щодо подальшої роботи? Дякую. Я вам дуже дякую. Мені дуже приємно, що ви спробували це зробити зі студентами. Дякую вам. Дякую, що поділилися цим. Щодо розвитку і перспектив. В цьому питанні я трошки категорична, але вважаю, що кожен державний театр, точніше, напевно, Міністерство культури має зробити наказ кожному державному театру хоча б одну виставу на рік робити інклюзивну. Це, я вважаю, що це абсолютно нормально, це моя суб'єктивна думка як мисткині, але я вважаю, що це абсолютно нормально, особливо враховуючи, що зараз у нас повномасштабне вторгнення і, на жаль, інвалідизація населення тільки збільшується. Тому кожен театр державний, я думаю, має мати хоча б з різними видами нозології, але інклюзивну виставу. А щодо перспектив, я вже їх бачу, тому що коли я це починала в 2020 році, жоден театр не хотів це брати. Тому що це інклюзивна вистава, перша в Україні, не зрозуміло, що це для незрячих, немає цільової аудиторії, немає можливості фінансової з такої вистави, тому що 20 глядачів і так далі. Але наразі я вже зробила 3 проекти, і я бачу цей попит, тому що вже в наступному році вже 2 державні театри мене запросили в Україні поставити такий проект. Один не державний театр в Києві, а такий досить експериментальний. Але тобто я бачу цей попит на собі, і тому я дуже вірю, що це буде тільки множитися. І я думаю, що так само буде множитися через те, що багато культурних фондів і багато міжнародних ініціатив дають запит саме на інклюзивні соціальні проекти. А митці, оскільки захочуть фінансування, будуть намагатися робити інклюзивні проекти. І таким чином так само можна зацікавлювати митців працювати з цим фондом. Дякую. Задоволені питання, Борисович. Дякую. Оскільки зауваження та звернення осіб щодо творчого мистецького проєкту Лук'яненко Катерини Олександрівни до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карло ані у письмовому вигляді, ані електронною поштою не надходило, то переходимо до обговорення проєкту. Будь ласка, кожен членів спеціалізованої ради має висловитися вже з підсумковим словом. Хто почне? Катерина Ігорівна. Я вивчила ґрунтовно і наукове ґрунтування, і сьогоднішній вже захист переконує мене і, сподіваюся, всіх нас в тому, що дослідницею здійснено глибоке дослідження. Вивчила Катерина теоретичний базис концепту і інклюзивного театру, і інклюзивної вистави. Дослідила практичні приклади втілення подібних вистав загалом в сучасній соціокультурній ситуації і, зокрема, в Україні. Мені сподобався цей розділ в вашому обґрунтуванні, де ви професійно, фахово підійшли до аналізу вистав в різних театрах України, які вже робили спроби саме діяти в інклюзивній мистецькій сфері. Хочу відзначити, що тема вимагала занурення у міждисциплінарний дискурс, адже проблема, окрім мистецтвознавчої складової, містить вектори соціальної комунікації, вікової і загальної психології, педагогіки, зокрема театральної, культурології, соціології, арт-терапії, охорони здоров'я. І з таким багатошаровим змістом наша здобувачка успішно впоралася. Наукове обґрунтування засвідчує і актуальність, новизну, теоретично-практичне значення, достатньо наукову і дуже широку мистецьку апробацію. І декілька слів я хочу сказати про власні враження. Я двічі була на цій виставі. Перший раз як глядач із заплющеними очима. І хочу сказати, що в мене були абсолютно неймовірні враження. Мені не хотілося зняти маску, про те, що ви казали, що зрячі люди можуть відчувати якийсь дискомфорт. Я відчувала якусь абсолютну ейфорію, кажу, як є.
І по завершенні вистави, коли вже була пропозиція від режисерки зняти всім маски і давайте зробимо невелике обговорення. Я дуже добре пам'ятаю, що я тоді, як я висловилася, що я сказала. Я сказала, що для мене це був досвід про довіру. Я відчувала абсолютну довіру до всього, що відбувається навколо мене. Я віддала себе в руки мистецтва, неси мене, веди мене. В мене не було жодного спротиву внутрішнього. І зараз я подумала, що, можливо, якщо незряча людина теж щось подібне відчуває, то це вже велика справа, яку ви робите. І, звісно, мені захотілося вже як фахівцю, як людині, яка теж працює в театральній сфері, в сфері мистецької освіти, побачити, як це відбувається. За узгодженням з Катериною я прийшла вдруге, вже збоку, там біля звукорежисера, я сиділа, і мені було цікаво подивитись, що ж це той дощ, а ця білочка пробігла, а ці звуки, а цей сік, який тече по березі, як це, що це воно таке, як це устворено. І скажу, що друге враження, воно було по-своєму дуже цікавим. Я бачила і вже драматургію акторську, взаємодію партнерську, німі оці жести між акторами, коли треба щось скоригувати, тому що специфічна аудиторія, можливі нюанси, які треба під час вистави коригувати. Той не хоче тут сісти, той щось занервував. І я бачила, коли ж я з закритими очима, я ж цього нічого не бачу, я ж вся в ейфорії і тільки в своїх відчуттях. А тут я побачила дійсно, наскільки концентрація на процесі, саме отакий контроль над всіма абсолютно елементами, компонентами. І хочу сказати, що таке сприйняття мною у мистецького проєкту, вже безпосередньо вистави і з позиції глядача, і з позиції стороннього спостерігача, переконують мене в тому, що проєкт абсолютно успішний, здобувачка досягла всіх своїх цілей, і я вважаю, що Катерина Лук'яненка заслуговує присудження ступеня доктора мистецтва. Дякую за увагу. Дякую. Хто хоче ще висловитися? Олександр Олександрович. Я коротенько. І попереднє знайомство з роботою, і сьогоднішній захист наживо переконує мене теж в тому, що відповідає. Ми можемо, скажімо так, присвоїти їй звання до доктора мистецтва. Мені здається, що в цьому випадку слово «доктор» має ще друге значення, як лікар. Це дуже важливо. І я бажаю вам успіхів саме в цьому. У всіх, як у режисера, але і в цьому напрямку, мені здається, що ви робите дуже корисну справу. Дай Боже вам успіхів. Дякую. Борис Володимирович, напевно, так? Дякую. Я майже все сказав. Можу повторити, що теоретична і практична частина дуже цікаві і розкрито. І концепцію, і ідею інклюзивного театру. Впевнений, що це буде цікаво на практиці театром. І можу сказати, що Катерина Олександрівна заслуговує на присудження освітнього творчого ступеня доктора мистецтва. Дякую. Дар'я Олексійовна? Так, я... Чи без мікрофону? Я хочу сказати, подякувати, і Катерина, в першу чергу, вам зараз потім подякуємо, але я хочу подякувати університету і хочу подякувати кафедрі, які підтримали цей проєкт з позначкою «Експериментальний», тому що я знаю трошечки історію створення проєкту, і коли Катерина тільки своїми першими ідеями прийшла в професійний театр, який сказав, що це комерційно не перспективний проєкт. І потім, коли з'явилася пропозиція вступити в творчу аспірантуру, і наскільки художній керівник повірив цю ідею, дав для експерименту свій курс. І, звісно, я думаю, що ми маємо обов'язково згадати Валерія Олексійовича Фіалка, який довів цей проєкт до з творчої точки зору. Було зрозуміло, що це інноваційність, але як це надати форму науковості, то дякуємо Валерію Олексійовичу, який свою місію в цьому проєкті виконав. І те, що дійсно сьогодні відзначається і теоретична, і практична частина, вони настільки збалансовані, вони одна одну доповнюють. Звісно, що це підтверджує, що Катерина достойна для цього статусу доктора мистецтв, але Катерина в силу своєї такої, мабуть, природньої
Господи, скромності. Не відмітила, що цей проєкт був відмічений Асоціацією європейської підтримки митців, і в рамках цієї підтримки був представлений до такій великій кількості фестивалів, і була Катерина запрошена проводити і майстер-класи, і лекції, і воркшопи, і ми бачимо, наскільки це є затребуваним, ну, наразі в Європі, от Італія, Фінляндія, Словенія, які підтримали цей проєкт, Німеччина. А хочеться, щоб більше таких було проєктів, щоб наші театри в це повірили. І сподіваємося, що і цей статус сьогодні, дасть Бог, затверджений, і ці напрацювання теоретичні і практичні, вони збільшать географію таких вистав у наших театрах. Державних, недержавних, от ви сказали, що вас запросили в Києві. І бажаємо успіхів і віримо, що, як там правильно треба сказати, достойне присудження звання науково-освітньотворчого ступеня доктор мистецтв. Виконуйте надалі свою таку гуманістичну функцію важливу і, звісно, примножуючи досягнення українського театру для людей. Спасибі. Дякую, Дар'я Олексіївна. І підсумовуючи, я теж хочу сказати, що як Катерина Ігорівна теж з двох боків спостерігав за цим проєктом. І звичайно, що абсолютно згоден з враженнями. Додати лише те, що Катерина Олександрівна дуже довго намагалася відкрити ці двері, причому двері вона відкрила не тільки для себе, вона відкрила двері для цього напрямку мистецтва, і вона не просто їх відкрила, а дала і путівник в вигляді того, що концептуалізувала свою роботу і написала методичку, методичні рекомендації, як в цьому напрямку працювати. Отже, у нас в Україні, в принципі, інклюзивний театр, ми можемо сказати, що існував, але от певною мірою це як бебі-театр, а інклюзія в такому широкому розумінні, театр для слабозорих людей, я думаю, що за цими ж принципами можуть існувати і інші інклюзивні напрямки. Це Катерина Олександрівна, в принципі, тут була першопроходцем. І це насправді має величезне значення в контексті новизни цієї роботи. Робота, звичайно, творча робота надзвичайно цікава, і це не тільки ми говоримо про це. Ну, всі фестивалі, куди Катерина Олександрівна тільки могла поїхати, я розумію, що їх існує більше, але і так багато це відзначали. І сама по собі робота, вона абсолютно все чітко, конкретно і точно пояснює з наукової точки зору. Отже, підсумовуючи побажання всіх шановних членів нашої спеціалізованої ради, я вважаю, що ви заслуговуєте на присудження освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва. Шановні члени Ради, вам було розіслано на електронну пошту проєкт рішення Ради щодо присудження освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва за спеціальністю 026 сценічне мистецтво Лук'яненко Катерині Олександрівні. Всі в робочому порядку переглянули проєкт рішення, скоригували ваші зауваження та побажання, тоді пропоную проголосувати. Хто за те, щоб рішення Ради щодо присудження ступеня доктора мистецтва за спеціальністю 026 сценічне мистецтво Лук'яненко Катерині Олександрівні? Прошу голосувати підняттям руки відкритим голосуванням. Хто за? Проти? Утримався? Рішення ухвалено. Для рішення питання про відповідність розглянутої роботи вимогам Міністерства науки та освіти України, що пред'являється до творчого мистецького проєкту такого рівня, ми маємо провести відкрите голосування. Тобто щодо відповідності. Прошу голосувати всіх членів Ради підняттям руки. Хто за присудження освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва Лук'яненко Катерині Олександрівні? Хто за? Проти? Утримались? Немає. Отже, відповідно до процедури засідання разової спеціалізованої ради, дозвольте оголосити рішення ради щодо присудження освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва за спеціальністю 026 сценічне мистецтво за результатами відкритого голосування. Разова спеціалізована рада Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого ухвалила. На підставі захисту, що відбувся, позитивного висновку та результатів відкритого голосування, вважати, що творчий мистецький проєкт
Лук'яненко Катерини Олександрівни, особливості створення вистави з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів театрів «Ляльок», поданий на здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва за спеціальністю 026 «Сценічне мистецтво галузі знань 02 «Культура і мистецтво», є завершеним самостійним творчим мистецьким проєктом і відповідає вимогам пунктів порядку здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 865 від 24 жовтня 2018 року зі змінами, внесеними від 12 лютого 2020 року. Присудити Лук'яненко Катерині Олександрівні освітньо-творчий ступінь доктора мистецтва зі спеціальності 026 «Сценічне мистецтво». Клопотати перед членою радою Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенька-Карова про затвердження рішення разової спеціалізованої ради щодо присудження Лук'яненко Катерині Олександрівні освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва зі спеціальністю 026 «Сценічне мистецтво» галузі знань 02 «Культура і мистецтво» та підготовки відповідного диплому доктора мистецтва. Хто за дану ухвалу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення Ради ухвалено одностайно. Дозвольте привітати Лук'яненко Катерину Олександрівну з успішним захистом творчого мистецького проєкту та присудженням освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва. Катерина Олександрівна, чи хотіли би ви сказати кілька слів? Так, дякую дуже. З вашого дозволу я б хотіла висловити слова подяки щодо захисту і подякувати всім фахівцям, завдяки яким пройшов цей захист і завдяки яким був створений цей творчий мистецький проєкт. Ректору, доктору економічних наук, доценту, заслуженому працівнику культури України Кочерян Інні Сергіївні. Проректору з наукової роботи, доктору мистецтвознавства, доценту Ян Ірині Миколаївні. Велика вдячність моєму творчому керівнику, заслуженому артисту України, доценту, доценту кафедри мистецтва театру «Ляльок» Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого Попову Леоніду Петровичу. Дякую вам, що всі роки навчання в творчій аспірантурі ви допомагали та підтримували мене в реалізації цієї роботи. Дякую, що сприяли та були активним учасником усіх заходів, під час яких відбувалася апробація творчого мистецького проєкту. Дякую, що довірили мені працювати з вашим акторським курсом та завдяки цьому створити таку виставу. Дякую, вчителю. Також дуже хочеться окремо подякувати моєму науковому консультанту, доктору мистецтвознавства, заслуженому діячу мистецтва України Фіалко Валерію Олексійовичу. На превеликий жаль, сьогодні Валерій Олексійович не з нами. В моїй пам'яті він залишиться вчителем і наставником, який допоміг мені полюбити науку, відкрив для мене цей прекрасний світ досліджень та постійно надихав на нові пошуки. Я вдячна за все, що Валерій Олексійович зробив для мене особисто та цього творчого мистецького проєкту. Вічна та світла пам'ять Валерію Олексійовичу. Окремо хочу подякувати голові разової спеціалізованої ради, заслуженому діячу мистецтва України, доценту, завідувачу кафедри мистецтва театру «Ляльок» Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карова Неупокоєву Руслану Валентиновичу. Дякую. Членам разової спеціалізованої ради, кандидату мистецтвознавства, доценту кафедри мистецтва театру «Ляльок» Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карова Івановій Хололобовій Дар'ї Олексіївні. Дякую. Заслуженому діячу мистецтв України, професору, завідувачу кафедри майстерності актора та режисури театру анімації Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського і Нютучкіну Олександру Олександровичу. Доктору мистецтвознавства, професору, професору кафедри музичного виховання Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карова Станіславській Катерині Ігорівні. Народному артисту України, доценту, доценту кафедри режисури та акторського мистецтва Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв Чуприні Борису Володимировичу. Секретарю разової спеціалізованої ради, старшій викладачці кафедри сценічної мови Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карова Овчієвій Лесі Петрівні. Окрема подяка авторці історії «Хто росте у парку» та «Хто росте в саду», які стали драматургічною основою для вистав творчого мистецтва проєкту Михаліціній Катерині.
Щиро дякую всім, хто брав участь у реалізації вистави. Художниця Волокушина Дар'я, композитор Щикало Володимир, актори Чередник Наталі, Гладкова Аліса, Головненко Аліна, Сезонов Олександр, Новочадова Анастасія, Бур'ян Євгенія, Бабська Дарія, Остроушко Олександр, Олійник Уляна, Чухен Тетяна. Також хочу подякувати завідувачці лабораторії кафедри мистецтва театру «Льок» Сніцер Людмила Льокса. Звісно, неймовірно дякую моїй сім'ї, які мене постійно підтримують та допомагають. І, звичайно, я дякую Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які відстоюють права і свободи нашої держави. І завдяки цьому ми сьогодні маємо право і можливість навчатися та навчати у вільній і незалежній Україні. Слава Україні! Шановні колеги, якщо немає зауважень до ведення Ради, на цьому засідання разової спеціалізованої Ради вважається завершеним. Дякуємо за увагу.